Яке ваше ставлення до обробки дерева ізвістю, залізним купоросом та глиною? Друзі, ви забули ще одне додати – це кизяк. Так. Тому що оброблюють не просто вапном, а перемішуючи з конським навозом. Звісно, додається мідний купорос, щоб грибкові всякі там прибіть при цьому. От, у мене, яке моє відношення, да? От уявляєте собі, от людина мені замовляє будівництво і каже, мені треба зробити огнезахист, а це, до речі, огнезахист, вапно – це огнезахист, мідний купорос – це від грибків захист, це фунгіцид називається, мідний купорос. От, глина – це огнезахист. Глина. І глина з вапном ще захищають від жучка, тому що вапно – це лужне середовище, а глина гарно сушить дерево. От, тому в селах, коли я лазив по старих хатах, де чедак зберігся, я зустрічав дерево, котре от було обмазано цією сумішю вапно, ізвість там, або глина з навозом там. Мідний купорос не знаю, додавали вони чи ні, от, але це я бачу своїми очима, тобто і це дійсно є. От, але тепер от, питання да, от, до мене як професійного будівельника. Що мені легше знайти? Мені легше знайти сертифікований біоогнезахист, 1 літр розвести в 10 літрах води, чи мені бігати шукати конський навоз в Києві? Ну яке у мене повинно бути відношення? Я займаюся будівництвом. Мені треба, щоб це було швидко. І замовнику треба, щоб було швидко і ефективно. Тобто, щоб матеріал був відомого бренду бажано. Да? Тобто, купувати у офіційного ділера, щоб це не була підробка. І якщо ми це обробляємо, ми чітко знаємо, що це буде огнебіозахист. Сертифікований, перевірений, зроблений на заводі, прогнозований. А самому робити з вапна, кизяка там і так далі, ну так, можна витратити купу часу, проекспериментувати сумішю, змішати, нанести, подивитися. Це ж треба, щоб вона висохла, не обсипалась, а воно коли товстий шар, чому от конський навоз додають? Він як мікрофібра. Тому що суміш вапна з глиною, вони тонким шаром наносяться, якщо воно без... От, мікрофібри, так скажемо, органічної, то воно відшаровується, відпадає пластами. Тому і додається конський навоз для цього. Розумієте? Тому, друзі, у мене нормальне до цього відношення. Я завжди казав, що будувати треба з того, що під ногами. Ну, якщо ви в селі виходите, а у вас табун коней пройшов, і ви можете тачку навозу зібрати, ну чому ж не зібрати? Ну навіщо вам їхати в Київ за 300 км в якесь місто, шукати якусь там хімію, коли у вас от все тут валяється? Мішок вапна від дідуся залишився, да, навоз ось він є, а мідний купорос у кожного садовода майже є. Ну і все, на калашматі людей обробили, розумієте? Тому от таке у мене і ставлення. Будуйте з того, що під ногами. Те, що вам дозволяє швидше, швидше збудувати, от це і використовуйте. Це розумно. Просто розумно.